На світових фінансових ринках знову паніка. Акції падають повсюди, за океаном, і у Старому світі, і в Азії. На вчорашніх торгах цінні папери здешевшили на 4-5%. Чим усе це загрожує світовій економіці та чи варто очікування повторення кризи 2008-го? Далі у сюжеті. Американські цінні папери обвалилися на ціні. Услід за ними – європейські та азійські. Таких негативних показників не було від початку світової фінансової кризи 2008-го. Фондові біржі досить зважено витримали кризу в Греції, Португалії та Ірландії. І здалися, щойно впритул до дефолту наблизилися Італія, Іспанія та Сполучені Штати. Нині ринки надто нестійкі лише через те, що шукають виходу, чекають на чіткі політичні рішення. А їх нема. Ми хочемо побачити, як Америка, Єврозона залагоджуватимуть економічні негаразди. За один день світовий фондовий ринок втратив 2,5 трильйони доларів. Приблизно таку саму суму становить річний ВВП такої потужної економіки, як французька. Фінансисти в розпачі. Дешевше все – акції, нафта, метали. Зростає лише золото. Безпечною гаванню також називають американські державні облігації. Але ненадовго. Адже незабаром американці знову наблизяться до максимально дозволеної законом планки державного боргу. Чи підіймуть вони її знову, продовживши доларову емісію, прогнозувати не береться ніхто. Тим часом на тлі закордонних впали й українські фондові ринки. Так, на більше ніж 3,5% сьогодні знизилися індекси обох найбільших майданчиків – ПФТС та української біржі. За тиждень обидва втратили приблизно 8%. Найбільше знецінилися акції енергетичних, металургійних і машинобудівних компаній. Якщо так піде і надалі, українська економіка знову може відчути на собі брак фінансових ресурсів, як було за часів останньої кризи. Це значить, уповільнюється розвиток економіки, це в першу чергу. А це сказується на наших галузях, особливо експортно орієнтованих. Це значить, що ринки будуть зжиматися, менше буде коштів, менше буде можливості реалізувати свою продукцію. Не переливки може бути й урядові, а отже і всьому бюджетному секторові. Правительство може бути там не в ближайші кілька місяців, але до кінця року в будь-якому випадку доведеться виходити на зовнішні ринки. Якщо вони будуть дуже слабкими, то такий вихід на ринки за деньгами, да, заимствованням буде либо дорогим, либо, може бути, при определенних условиях невозможно. І все ж фахівці не радять панікувати. Мовляв, цього разу падіння ринків не більше, ніж випускання інвесторами пари. Відтак, уже незабаром фондові індекси можуть відновити зростання, як того вимагає спекулятивна логіка сучасного фінансового світу. Володимир Бойко, Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, Олег Жданов. Програма «Вікна», СТБ.